привіт! Я вже третій день вдома сама, тому що Женя на зйомках кліпу, і він там залишається в готелі ночувати біля локації, щоб не їздити туди-сюди, тому що вони рано вранці починають і до пізньої ночі. Він знімає новий кліп для Ice Nine Kills. Я вчора до нього їздила, мені потрібно було обладнання йому привезти, яке нам доставили додому. Я відвезла то в студію, подивилася, як там що, посиділа і потім знов поїхала додому. А вже післязавтра ми їдемо в Тахо в подорож, знов кататися на лижах і святкувати нашу річницю, яка буде через 2 дні. І ми забронювали класний готель, там, який мені подобається. Я думаю, що якраз там забронюємо столик на нашу річницю, там гарний ресторан, там такий вид з вікон гарний відкривається на гори. Також пам'ятаєте, я вам показувала в минулому влозі новий костюм лижний, який я купила від Skims North Face. А я його обміняла, він мені не підійшов. Чому? Із-за розміру. Я взяла собі extra small. І я насправді взагалі навіть не сумнівалася в тому, що він має мені підійти, тому що мій попередній лижний костюм, теж комбінезон подібного плану, він був extra small. Small завжди на мене був великуватий. Також я дивилася в них на сайті таблицю, все одно перевіряла. І якби все сходиться, що в мене має бути extra small. І знаєте, все було б непогано. Він на мені, в принципі, нормально сидить, нічого критичного ніби немає. Проте він мені, знаєте, як тягне. Таке враження, що цей костюм ідеально би сидів на дівчині, яка такої ж статури, але трошки нижча зростом. Єдине, що я взяла в чорному кольорі, тому що розмірів просто немає. Це взагалі навіть чудо, що я змогла чорний взяти в розмірі S, тому що все sold out. Також я придбала собі захисний шолом від бренду Smith. Я взяла чорного кольору, мій старий, він білого кольору. Я його купувала під інший комбінезон. Замовила собі ось таку милу лахмату шубу, а вже ж із штучного хутра. Але ця шубка, вона декоративна, вона не гріє, це просто як піджак, але такий кудлатий, лахматий. Сфотографуватися там, чи навіть в Лос-Анджелесі я можу ввечері кудись вдягнути, будь-який сезон і накинути. Тож так, це не на якісь холодні зими. Один французький бренд прислав мені нову сумку. Це вже моя 3-я сумка від цього бренду. У них якісні вироби. Посилання на їх інстаграм я вам тут залишу. Привіт, друзі! Я зараз знаходжусь на локації. В мене чоловік знімає кліп. Ми колись тут знімали кліп для Bring Me The Horizon, здається, роки 2 тому це було. І ось знову знімаємо для групи Architects. Дуже цікава локація. Це колишня психіатрична лікарня, і вона була діючою з 1920 якогось року по 2015 рік. Тож вона там щось більше 80 років працювала. Але тут було дуже багато поганих випадків, там жорстоке поводження з пацієнтами, навіть люди помирали. Був випадок, ніби чоловік сказали, що в нього серцевий напад, а потім вияснилось, що його тут побили. І багато тут всього не дуже гарного відбувалося за ці роки, тому деякі кажуть, що це місце з привидами, що тут дуже дивна енергетика, і з минулої зйомки теж продюсерка мені розповідала, що мов тут щось хтось дивне бачив. Тож я з'їхала сюди взагалі з таким настроєм, типу, ой, буде так цікаво, я там познімаю для вас влог. Мені там дещо потрібно було для батьків вияснити, допомогти. Це комунальні послуги там за їх апартаменти. І я витратила сьогодні буквально цілий день, щоб там вияснити деякі речі, там дещо вони перепутали. Коротше, я не буду розповідати всю цю історію, але такі побутові речі. Але хто живе в Штатах, знає, як тут виясняти якісь такі речі по телефону з якимись службами. Неважливо, це комунальні послуги чи щось інше, це дуже інколи буває складно, стресово. І я як вранці почала з ними цей діалог, так і поки я сюди їхала 2 години, я продовжувала з ними діалог, вони мене то на холд стали. Коротше, я просто після всієї цієї ситуації, я ж кажу, всіх цих телефонних розмов, я вже була така злюча, що коли я приїхала на цю локацію, потрібно було мене бачити. В мене з очей іскри йшли. Я не те, що не боюсь тут бути. Мені здавалося, що якщо там є якісь привиди, вони просто злякаються зараз і розбігуться в різні сторони. Хто мене дивиться давно, ви ж знаєте, що я добра, емпатична, доволі спокійна людина. Але справа в тому, що якщо я вже розізлюсь, а зляться всі люди, так? А вже ж роздратовуються. Якщо вже таке трапляється, то це теж дуже сильно. Тому що в мене як такий великий плюс, але якщо я йду в мінус, це теж дуже така в мене
буде потужна емоція. Тому, якщо я злюсь, я намагаюся не думати погано про людей, там про щось, про себе, про когось. Знаєте, у нас сьогодні дуже класна атмосфера, така містична. Повний місяць, по фону койоти виють дуже гучно. Колишня психіатрична лікарня. Таке, знаєте, комбо. Багато разів була на кладовищах вночі, у всяких містичних будинках, де там типу привиди водяться, тому що в мене чоловік дуже багато кліпів знімав саме в таких локаціях, тому це для мене якби звичні місця. Ніч провести на кладовищі для мене це як щось достатньо звичайне, що мене абсолютно там не лякає. І от навіть сьогодні, я ж кажу, я приїхала, я не знала, куди мені йти, тому що тут дуже багато корпусів, і незрозуміло мені було, в якій вони будівлі знімають. Я просто ходила тут сама собі в темноті між цими будівлями і шукала, куди мені потрібно вийти. Гарна ніч, єдине, що дуже холодно. Добре, що я взяла додатковий одяг, взяла іншу теплу куртку. Тільки що познайомилася з вокалістом гурту Architects. Він мені каже, твій чоловік просто геній. Неймовірно приємно це чути. На жаль, не можу вам підзняти нічого із того, що тут відбувається, тому що всі артисти, вони по-різному ставляться до таких речей. Вони дуже переживають, щоб, не дай Боже, нічого не потрапило в інтернет, допоки робота не вийшла. А є такі артисти, що взагалі не знімають бекстейдж. Навіть після того, як робота вийшла, вони не хочуть нічого показувати. Тому це таке, знаєте, дуже делікатне питання. But it's fun. It's a crazy vibe. There's so many extras on set and so many people. It's definitely one of the biggest videos that we've done. And Jensen is the fucking man to make it look good. So yeah, I'm excited to see what the day holds. I'm going to give it everything I've got. Yeah, try and make a film music video. Take me to the place where the heavens are haunted, and I'll pray to the cross you bear. But yeah, we're going big, and I'm looking forward to it. Jensen is he's a hard man. He's a hard man. He's got a lot of plans. Yeah, I'm going to give it everything I've got to make this great. Sleep in the bed we made. Я тут ходжу і знімаю для вас цю локацію з різних ракурсів. Ви мені в коментарях там напишіть, якщо побачите, що повз мене щось пролітало, якийсь привид. Тож будьте уважні. Можливо, мені вдасться щось засняти. Ні душі. А вони зараз знімають якусь сцену назовні, і вони кудись від'їхали. Здається, десь недалеко, 4 хвилини, але я маю на увазі, що зараз їх немає. Ого, якісь такі дивні приміщення. Це, мабуть, я проходжу щось технічне. Думаю, що я поїду раніше сьогодні, тому що зйомка буде, здається, до часу ночі. Але їхати дуже далеко, 1,5 години додому звідси. І мені потрібно завтра... Завтра мене подруга запросила на день народження, тому мені потрібно виспатися. І також мені ще треба завтра до цього з'їздити в Apple Store, замінити екран. Так, я як завжди розбила екран телефону, але я вам скажу, я не пам'ятаю жодного разу, щоб обійшлось без цього. От всі свої айфони я розбивала екран. А ще мені потрібно заїхати зараз на зарядку, тому що в мене машина вже майже розрядилась. Я не доїду додому, тому так, це теж додатковий час. Навіть заїзд сюди, він такий страшненький, цей тунель. Точно можна фільм жахів знімати. Так, заряджатись мені недовго, хвилин 10 і можна їхати. Взагалі в мене машина заряджається вдома, вночі в гаражі, і потім мені цієї зарядки вистачає на цілий день. І тільки дуже рідко, у випадку, коли мені потрібно дуже багато куди їздити, в різні точки міста, мені може не вистачити, але я заряджаюсь на Supercharger буквально 10-15 хвилин, мені цього теж вистачає. Тож в цьому плані я дуже задоволена Теслою.
Тільки що їздила в магазин, там, де продають лижі, в них є такий сервіс, вони роблять кріплення до твоїх лиж, щоб туди можна було вставити ці спеціальні чоботи. Я декілька днів тому здала, і от сьогодні їздила, забирала. Тільки що була в магазині, це там, де всі товари для дому, там меблі різні, декор. І купувала декор для нашої вітальні. Як ви знаєте, ми там робимо ремонт, уже майже закінчили, і там у нас дуже багато полиць, шкафчики скляні, куди можна покласти щось гарне. Там я маю на увазі вази, свічки і тому подібне. І скільки я сьогодні витратила коштів на цей декор, на ці вази, я просто навіть озвучувати цю цифру не буду. Знаєте, я зрозуміла, що у кожної людини дійсно свої пріоритети, на що людина готова витрачати свої ресурси, кошти і на що там не хоче витрачати. І у всіх людей це щось своє, інколи це може бути протилежне. І це, мабуть, все окей. Це, знаєте, ми всі дуже різні, бо у кожної людини свої якісь потреби, потрібно закрити якісь свої там гештальти, і радість нам приносять різні речі. Тож головне, щоб людина була просто щаслива. Дивіться, які я купила гарні рамки для фотографій. Це справжній травертін. Я купила їх в магазині CB2. І я взяла одну поменше, одну таку прям велику рамочку і роздрукувала фотографії наші з Женєю. Зараз я вам покажу декор, який я купила в магазині. Це різні вази, підставки, підсвічники, свічки, підставки для книжок, статуетки тощо. У мене таке враження, що я просто скупила половину магазину. Нарешті в цьому влозі я вам покажу нашу вітальню. Вона мала бути готовою вже давним-давно, але із-за того, що нам зривали всі сроки, як я вам казала, все це затягнулося. Я вам покажу, як це виглядало до, після, покажу весь процес ремонту, як відбувалося. Я не зняла всі етапи робіт, які проводилися в цій вітальні, їх було набагато більше, ніж те, що я зняла, але я вам покажу хоча б те, що я мала можливість зняти. Не дивлячись на всі затримки, я задоволена результатом, мені подобається, це на 100% відповідає нашому дизайну. Але це ще не все. На першому поверсі в нас є ще одна вітальня, і ми вже все замовили для неї. Там в цій компанії, коли ти замовляєш кастомні меблі, їх потрібно чекати на це замовлення 3 місяці, і їх доставляють з Бразилії. Також навіть там дивани, крісла, які ми замовляли там, наприклад, у звичайному магазині, все одно ми чекаємо на це десь декілька місяців також. Тож це такий не швидкий процес, але вже буквально через 2 дні все мають доставити і на наступному тижні почнуть роботу. Тож, коли все зроблять, я вам покажу
як виглядає повністю наш перший поверх. І я думаю, що буде дуже круто. Ось ця друга вітальня, вона у нас буде в іншому стилі, вона буде більш творча, кольорова. Тож ми спеціально так вирішили, що одна зона у нас буде така нейтральна, спокійна, для релаксу, а інша буде навпаки. В Тахо зупинилися зарядити машину, і нам ще залишилось десь 3,5 години їхати. Взагалі весь наш шлях займає щось більше 6 годин, мені здається, майже 7. І ми з Женєю планували виїхати сьогодні раніше, такі, давай о 6 ранку встанемо, встали десь в 8:30, поки зібралися, приїдемо туди аж в 5 вечора, але нічого страшного. Таке повітря тут класне, прям свіже, настільки приємно дихати. Краса. Ми ще поки їхали сюди, таких видів я гарних надивилася. Як завжди, зроблю огляд нашого номеру. Ванна тут класна, подивіться, яке цікаве рішення вони зробили. Тут таке віконечко, і можна лежати в ванні. Якщо там відкрити штори, бачите взагалі вид з вікна. Це не перший раз ми тут зупиняємось. Мені дуже подобаються їх номери. Вони гарні. Інші готелі, в яких ми зупинялися в Тахо, вони, я б сказала так, на порядок нижчого рівня. Нічого кращого саме в Тахо ми не знайшли. Сьогодні була довга дорога, втомилися, а завтра потрібно рано вранці прокинутись, в гори кататись. І також у нас на завтра забукований столик в ресторані тут при готелі. Відсвяткуємо річницю. 11 років ми в офіційному шлюбі. Сьогодні катались з 9 ранку до 4 вечора. Це дуже довго. Тому Женя несе мої лижі, бо я в такому стані, що мені хоч би себе донести. Дуже втомилася, але класно було. Декілька разів з'їхала з горки середнього рівня, тому собою пишаюся, я молодець. Зараз в готель вечеряти, відігріватися.
знаєте, як медитація. Неймовірно. Плавати вночі під зірковим небом, з одного боку озеро, сосни, повітря таке класне. І ще ця підсвітка крута. Магічно виглядає.